Важкий цьогорічний опалювальний сезон, до якого почали готуватися практично на його початку, може закінчитися в найближчі 2-3 тижні. Цього разу будуть орієнтуватися не на кількість днів обігріву, а на температуру повітря. У Покровську будуть чекати сталих середньодобових плюс 8. Будемо наблюдати, спостерігати за існуючим температурним режимом повітря. І тільки потім буде прийматися відповідне рішення. Це буде прийматися рішення по согласуванню з громадою. В Мирнограді більш впевнено кажуть про те, що опалювальний сезон буде закінчуватися, теж орієнтуючись на середньодобову температуру. Але радитись в цьому питанні з громадськістю не будуть. Опалювальний сезон ми закінчимо з 1 квітня. Чому? Температурний режим дозволяє, тому на наступному тижні буде моє розпорядження по тривалості опалювального сезону. 1 квітня ми його завершимо і вже відразу ж приступимо до підготовки к наступному опалювальному сезону. У Мирнограді при запуску в роботу котелень були складнощі в доставці теплоносія до будинків 40-го кварталу та мікрорайону Світлий. Стале опалення тут з'явилось лише в грудні. Після відключення всіх котелень проведуть опресування системи теплотрас. Всі ці процедури будуть зроблені на протязі там літа. І ми хочемо, щоб в наступний опалювальний сезон ми зайшли без проблем. Покровська анонсував систему переходу на автономне опалення. Ви в цьому році плануєте не тільки центр, що було зроблено, а ще якісь мікрорайони так от розпочати? Взагалі в планах є. Є в нас дві котельні, які вони маленькі, вони не рентабельні, і підприємство несе кожен рік збитки. Це 15-та котельня, яка на 5-6, і набережна котельня. Ми плануємо прорахувати економіку по цим котельням та вийти з пропозицією до мешканців зробити автономне опалення. Це ще не сталий план початку переходу міста на індивідуальне опалення, це тільки розмірковування про його початок. І сьогодні ще не зрозуміло, наскільки фінансово місто може в цьому взяти участь. У Покровську ж вже готовий план переходу на індивідуальне опалення частини будинків селища Динзаводу. І цей процес розпочнеться одразу після закінчення цьогорічного опалювального сезону.